Вітаю усіх, хто до нас приєднався. До вашої уваги черговий випуск новин. Розпочався четвертий день 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців. О 10-й годині відбудуться фінальні бої, повідомила співорганізатор турніру Ганна Зварич. Фінальний етап стартував 13 травня у Зарваниці Требовлянського району. Участь у ньому беруть 96 учнів загальноосвітніх шкіл із Тернопільської, Волинської, Одеської, Київської, Донецької, Сумської, Полтавської, Харківської, Рівненської та Хмельницької областей. Загалом 16 команд. Захід відбувається на базі колегіуму інтернату «Знамення». Турнір проводять 5-й рік поспіль, організовує його Міністерство освіти і науки України, Управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації та Інститут післядипломної освіти. Сьогодні о 14:30 у Тернопільському міськрайонному суді відбудеться чергове засідання у справі вбивства Віталія Ващенка. Його побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський рейс. Суд 2 квітня 2018 року. Вони подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Це 20-те засідання, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Попереднє провели 6 травня, підозрювані перебували під арештом до 13 травня. Двадцять 28 п'ятикласників Тернопільської школи номер 14 наносили попереджувальні знаки перед пішохідними переходами на вулиці Лесі Українки. До всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід» вони долучились вперше. Допомагали школярам тернопільській патрульні. Як це було, дивіться. Перед початком акції інспектори патрульної поліції розповіли дітям про правила безпечної поведінки на вулиці та вручили безпечний набір школяра – 7 світлоповертаючих жилетів та 20 манжетів. П'ятикласник Дмитро Дармограй з допомогою трафарету білою фарбою наносить застережний надпис. Ми розмальовували трафарет з надписом «Візьми дитину за руку». У мене тільки один раз було, що я не переходив на пішохідній доріжці. П'ятикласниця Діана Мовчко вперше бере участь в такій акції. Дівчинка каже, правил дорожнього руху дотримується. Завжди я перехожу цю дорогу, тому що я ходжу на танці. І я завжди дивлюся наліво, направо. Навіть якщо немає машини, я ще раз дивлюся наліво і направо. За словами інспектора патрульної поліції Ігора Івасєва, акція «Відповідальний пішохід» має привернути увагу пішоходів до дотримання правил під час переходу проїзної частини. Ми маємо такі трафарети, яким будемо наносити надписи на таку тематику. Покрути головою, повернись вліво-право, зніми навушники, відволічись від мобільного телефону і візьми дитину за руку. На жаль, дорослі вже, учасники дорожнього руху, нехтують такими елементарними правилами. На Лесі Українки є пішохідних переходів приблизно 6, але ми постараємося тільки сьогодні на 4 нанести, тому що ми вибираємо, де є краще покриття тротуарне, де це дозволяє нам зробити технічно. Коли ми учнем розповідаємо словесно, це одне сприйняття. Але коли дітки виходять на вулицю і вживу можуть перейти дорогу, і при тому, що біля них ще є і представники поліції, це вже треба задуматись вдвічі, як правильно застосовувати ці правила на практиці. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Акція «Відповідальний пішохід» стартувала по всій Україні учора. У Тернополі до неї долучилися учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14 та номер 15. Тривала вона близько 1,5 години, повідомив інспектор патрульної поліції Тернополя Ігор Іваськів. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8:30.